ясно поминули. О Божий дар, ім'я тобі, дитина, тобі даруєм шану і хвалу. Доброго дня, Україно моя! Доброго дня, наша рідна земля! Доброго дня вам, шановна громада! Діти сьогодні вітають вас радо! Наші таланти розпустять вітрила! В небо піднімуть нас радості крила! Вітер натхнення запалить серця! Творчість живе у палаці щодня. Творчість дитяча сонцем горить. Творчість дитяча зіркою сяє. Творчість дитяча хвилюють шами. Мов квітка чудова у травах палає. Дивний малюнок чи пісня весела. Музика, вірші, танок запальни. Творчість дитини барвиста веселка, що розфарбує увесь небосхил. Увага, увага, сенсація року! Зібрались сьогодні найкращі зірки. Але не монатіки, не ті, не кари, а наші маленькі зірки-зірочки. День такий лиш раз у рік буває, свої таланти малюки представляють. Ми весело танцюємо і голосно співаємо. Дрижать в палаці стіни, коли ми виступаємо. Гей, музико, грай завзято, барабани і грім, грими, щоб почули всі, що свято розпочат. Готові ми! Вас вітає молодшість Тиву. Пальна хореографічна художник з України Юрій Трубчанінов, керівник хору «Відмінник освіти України» Олена Корнєєва, Вікторія Хуторна та Аліна Тимохіна, вокально-хореографічна картинка «Літо золоте». Thank you.
Де ж найбільший на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля там найкраще, де вродився ти. Виростай, дитино, і пам'ятай, батьківщина – це найкращий край. Молодець, Клярико, бурхливі тобі оплески. Ми думаємо, що всі люди повинні знати, що батьківщина – найкраще місце на землі. Нахлинуло щось, заполонило. Слово з'єдналося з музикою і зазвучало. Якщо б'ється в одному ритмі з вашим серцем, єднається з музикою вашої душі, то ви дійсно щаслива людина. Ви розумієте поезію і насолоджуєтеся музикою. А ми продовжуємо насолоджуватися співом. І запрошуємо на сцену молодший вокальний ансамбль вокально-хореографічної студії «Чайка». Слова і музика Наталії Май – «Веселі чобітки». Читає Всеволод з Крима. Я дуже щасливий, що зустрічаюсь ним тут, на просторі, де ніхто не затулить його обличчям. І кажу до нього: сонце, я тобі вдячний, ти сієш у мою душу золотий засіб, то знаєш, що вийде з того насіння. Може, вогні, ти дорога для мене, сонце, я п'ю тебе, сонце, п'ю як дитина молоко з матерних грудей, так само теплих і дорогих. Навіть коли ти падаєш, охоче вливає в себе вогняний напій і п'янію від нього. Сонце, я тебе люблю. Всеволода бурхливими оплесками. Якщо ви у ритмі музики рухаєтесь по танцмайданчику, це ще не означає, що ви вмієте танцювати. У танцях, як і у спорті, крім таланту та натхнення, потрібна техніка. Свою техніку покаже чарівна пара Софійка Гладун та Михайлик Федорченко, вихованці зразкового художнього колективу ансамблю спортивно-бального танцю «Фієста», що посіли на друге місце на всеукраїнських змаганнях «Осіння мозаїка»
Шевцовой. Запали танок, джай! Thank you.
зараз ми загадаємо вам загадки, а ви спробуйте дружно і голосно їх відгадати. Якщо бачу, що з картини споглядає хтось на нас, лікар або балерина, чи у робі верхолаз, принц у вбранні старовинів, чи у задумі поет, значить, ось така картина називається... Портрет! Вірно, портрет! Якщо бачиш на картині чашку кави на столі, чай в прозорому графіні, чи троянду в кришталі, чи з букетом квітів вазу, або грушу, або торт, або всі предмети зразу, знай, що це є... Намальовано! І знову вірно! Якщо бачиш на картині намальована ріка, чи берізка в платі білі, чи хмаринка будь-яка, може снігова рівнина, або човна в морі аж. Ось така проста картина називається... Ріка! Молодці, дуже добре! Вихованці образотворчої студії палацу дуже люблять малювати і мріють стати справжніми художниками. Тож пропонуємо переглянути живописні твори наших юних митців. Увага на екран!
що був дуже неслухняним. Зустрічайте Назарчика! Геннадій Воробий, неслухняний Воробчик. Сіренький Воробчик намислив літати, шугнув із гнездечка без дозволу тата. Та був наш мандрівець ще надто маленький, стомилися крильця, зайшлося серденько, упав у травичку, злетіти не може, забився, злякався та плакать не гоже. Аж бачить дріма поруч кішка руда, Воробчик до неї, я випав з гнізда. Покличте, будь ласка, чи маму, чи тата, без дозволу більше не буду літати. Поглянула кішка, ну що з тебе взяти, ні м'яса, ні кістки, покличу вже тата. Дякую тобі, Назарчик, за чудовий вихід. Ступайте його у аварію. І знову давайте сильні молодці вокальний ансамбль вокально-хореографічної студії «Чайка». Жартівлива пісня «Засмутилось кошеня». Музика Ірини Кирилини, слова Петра Воронька, соліст Терешонок Діана та Разіна Єсенія.
Кусючи собака об'яла казала, кусючи собака табличка важала, кусючи собака розсердились весь люди, з господарем псами водитись не будем, бо нащо тримати собаку такого, що може вкусити не з того, не з сього. Та ось випадково по цьому проулку шов хлопчик маленький і їв свіжу булку. Хлопчинка, звичайно, читати не вмів, і в двір де кусючий собака забрів. Побачив хлопчинка рудову собаку, собака спочатку присів з переляку. Кусючий собака маля не вкусив. Він лагідно булки шматок попросив, приємно обидва в садочку гуляли, приємно обидва собі розмовляли. Та ось у проулку хтось начав кричати, ой, треба дитину з біди виручати. Народ на подвір'ї зібрався, зюрмився, народ із господарем хати сварився. Собака ж кусючий сидів і дивувався, бо зовсім не знав, що кусючим вважався. Я тебя люблю.
товарищи, музыку и танцы. Веселюсь постійно. Ввечері і танці. Малюки з народної хореографічної студії «Весняночка» також дуже полюбляють грати. А тому для вас на сцені. Хореографічна сценка «Ми граємо» виконує молодша група студії «Весняночки». Нехай вони граються і будуть щасливими. А зараз я хочу запросити на нашу сцену юних артистів зі своїми педагогами, що запалили ці маленькі яскраві зірочки. Скупайте їх у оваціях. Номінація «Звичайні руки». Я запрошую хореографічну студію «Весняночка», художній керівник відмінник освіти України Воліцова Наталія Іванівна, педагог Тарасенкова Катерина Юріївна. Ваші вухливі оплески. Я запрошую вокально-хореографічну студію «Чайка», педагоги Тодорна Вікторія Вікторівна, Тимотіна Аліна Ігорівна. Ансамбль спортивного вокального танцю «Фієста», керівник Шевцов Геннадій Геннадійович. Театр моди, таланту та успіху, керівник Ірина Іванівна Борщ. Номінація «Веселі нотки» запрошується вокальна група вокально-хореографічної студії «Чайка», керівник Корнеєва Олена Іванівна. Та номінація
відкриваються веселкові кольори, запрошуються юні художники, чиї роботи ви бачили на екрані. Народна студія образотворчого мистецтва, керівник Татарінова Алла Григорівна. Ваші бурхливі оплески нашим талановитим малюкам. Народна студія образотворчого мистецтва, керівник Арсієнко Олена Леонідівна. Гурток розмаїття кольорів, керівник Чудіна Юлія Володимирівна. Запрошуються юні таланти студії «Барвіно», керівник Євгенія Володимирівна Пойда. І я з задоволенням запрошую на нашу сцену директора позашкільного навчального закладу міського палацу дитячої та юнацької творчості Маринюк Людмилу Вікторівну. Добрий вечір. Добрий вечір, уважаемые родители, бабушки, дедушки. Добрий вечір, мої любимі малыши. Добрий вечір, уважаемые педагоги. Наверное, символично, что именно под конец 2017-2018 года у нас такой великолепный концерт «Виват зірочки» именно малышей, потому что мы не зря его проводим в конце, мы хотим посмотреть, какой есть у Творца потенциал. А потенциал у нас, ого-го, давайте все вместе похлопаем этому потенциалу. Честно говоря, у меня ладошки болят, и улыбка не ходила, не сходила своего лица, потому что это наши звезды, это наши великолепные дети, это наши жемчужины, эти наши таланты, это наш потенциал, это наше будущее, это наша мощь, это наша перспектива. Перспектива городского дворца детского и юношеского творчества и перспектива нашей страны. Я просто обожаю этот возраст, это действительно умиляет, это показывает, что наши дети, несмотря на то, что они еще очень маленькие, но они уже звезды, они уже талант. Поэтому я считаю, что у нас впереди все будет хорошо. Я желаю всем вам, уважаемые родители, летом провести очень хорошо время, оздоровить наших детей. 1 июня приходите сюда к нам во дворец, у нас будет большущий праздник, Дню защиты детей, мы всех вас приглашаем. Ну и в сентябре, как всегда, с новыми силами. Здоровые, сильные, молодые, красивые. И, пожалуйста, берегите их, чтобы они все были целые. Это самое главное. Мы вас ждем на дне открытых дверей, ждем в наших кружках, ждем в наших коллективах. Потому что то, что делается здесь, это прекрасно. По-моему, вам все нравится. Нам тоже. Большое спасибо всем. А зараз сделано нам этот праздник. Спасибо большое. А зараз мы хотим вручить малюкам наши сертификаты. І перший колектив, який сьогодні отримує сертифікат, це хореографічна студія «Весняночка». Будь ласка. Представник хореографічної студії «Весняночка». Будь ласка. Великолепний, великолепний хореографічний колектив. Большое спасибо вам, дорогі педагоги, ребята. Спасибо. Дякую подарки. Хореографічна студія «Чайка». Хореографічний склад, вокально хореографічної студії «Чайка», будь ласка. «Чайка». Умнички, красавиці, умнички, таланти, дорогі. Спасибо вам большое. Ансамбль спортивного бального танцю «Фієста». «Фієста», ми сьогодні зробили вечір. Спасибо большое, Ірина Геннадьевич. Спасибо. Театр моди, таланту та успіху. Ніна, Ніна, чи мені є це що вас? Розумієте, пожалуйста. Театр моди. Зв'язочки мої. Інтерменція Катюбинського, яка була школа. Держіть. Номінація «Веселі нотки». Запрошуються представники вокально-хореографічної студії «Вокальний ансамбль». «Чайка», будь ласка, дівчатка. Дякую.
народна студія, веселкові кольори, наші художники, наша народна студія благотворчого мистецтва, керівник Татаринова Алла Григорівна. Будь ласка, представники ваші. Спасибо большое. Народ, у нас творча студія, керівник Арсієм Володимирович. Гурток «Розмаїття кольорів», керівник Чудіна Юлія Володимирівна. Будь ласка, представники. Будь ласка, представники наші. Вони зовсім юні, але не розбирають. Представники нашої студії «Барліночок», будь ласка. Любимий «Барліночок». Чеці, можна я ще один раз скажу, Наталя? Да, будь ласка. Я хочу еще, чтобы бурными аплодисментами сегодня поприветствовали наших юных ведущих, которые на самом деле... Ребята, выйдите сюда, пожалуйста. Ребята, ведущие. Еще финал. Сейчас будет финал, Наталья Васильевна, но их ковы. Молодцы, умнички, молодцы. А теперь уже можно и финал. А ще не фінал, тому що у нас ще сьогодні є дуже цікавий один момент. У нас в студії «Весняночка» саме сьогодні, 29 травня, є два маленькі ювіляри. Наші Зінченко Юлі та Машко Ані сьогодні виповнилося 10 років. Ваші оплески і наші найкращі побажання. Дівчатка, будь ласка, виходьте сюди до нас. Виходьте, іменинниці наші. Давайте всі дружно поаплодуємо їм, нашим іменинницям. Театрального ігрового гуртка організатору «Дозвілля» Чухланцев Денис, Рябченко Марія, Ярошенко Олександра та Сірий Віталій. Я запрошую вас, діти, взяти мікрофони в руки. Щоб лунало більше радісних пісень. Найщиріше вам бажаю жити в дружбі кожен день. Перед тим, як промовляти, друзі, до побачення, хочу кілька слів сказати, що для вас призначені відваги, обов'язково, працелюбності, неодмінно, сварим, бієм, передувай, мін, рама. До цього додати солодких слів і солодких мрій, миру, щастя, радості і гарних оцінок. Від всіх прийміть вітання і найщиріші побажання. Веселих усмішок, якнайбільше, дружніх слів, 100 порцій, душевного тепла, повні пригошні. Ми разом будемо, є майбутнє нас крім, і це душе.
обличчя буде щасливе. Хай над головами не буде мирне небо. Щасти вам, діти! На все добре!